З метою реалізації планів, що були закріплені у хлібному мирі, німецьке командування вирішило направити до України генерала-фельдмаршала Германа фон Айгорна. Прибувши до Києва у березні 1918 року, він зробив усе можливе для того, щоб 29 квітня цього року до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. Проте незабаром фельдмаршал загинув. Доброго дня! Мене звати Андрій Скалозуб, я студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, історичного факультету, освітньої програми «Американістика» та «Європейські студії». І сьогодні я хотів би розповісти про вбивство генерала-фельдмаршала Айгорна та наслідки цього вбивства для українського населення та для української держави в цілому. Поки відбувалося становлення української держави, революційні російські есери планували здійснення ряду терористичних атак. До бойової організації партії лівих есерів увійшли Смолянський, Донський та Каховська. Коли вони приїхали до Києва, їх лави поповнили Залужна, Бондарчук та Терлецький. Терористи почали стежити за Айгорном. Цей процес потребував великої конспірації та пильності. Вони хотіли здійснити вбивство генерала через те, що він зробив з українським населенням, через те, що він робив з українськими селянами, та через ту політику, яку проводила Німеччина внаслідок підписання хлібного миру 1918 року. Слід було визначити не лише маршрути Айгорна по Києву, а й точний час його пересування. Минуло багато часу, поки терористи з'ясували, що прогулянки Айгорн здійснював протягом 3-5 хвилин щодня о 1-й годині дня біля свого будинку в районі Липок. Саме на цей час було вирішено здійснити терористичний акт. Його було заплановано на 30 липня 1918 року. За справу взявся Донський. Те літо було дощовим у Києві. Він одягнув плащ, у кишеню якого поклав бомбу. В район Липок його супроводжувала Каховська. А про всяк випадок Донського підстраховували Терлецький та Смолянський. Охорону в Липках того дня здійснювали солдати 76-го німецького полку. Вони охороняли командування німецьких військ, що дислокувалися там, та й власне мешкання генерала Айгорна. Рядовий Альфред Хількер подивився на годинник, підійшов до вікна і побачив, що в місті, де зараз прогулюється Айгорн разом з його ад'ютантом Дреслером, стоїть людина у цивільному. Хількер інстинктивно схопив гвинтівку, а тим часом Айгорн і Дреслер пройшли мимо невідомого і зупинилися на тротуарі, жваво розмовляючи. Людина у плащі вийняла щось із кишені і кинула в їхній бік. В цей час пролунав сильний вибух. Від вибуху саморобної бомби Айгорн і Дреслер загинув. Про цей теракт гетьман Павло Скоропадський згадував так. 30 липня ми закінчили снідати в саду, і я з генералом Раухом хотів пройтися садом. Не відійшли ми кількох кроків, як пролунав сильний вибух неподалік будинку. Я і мій ад'ютант побігли туди. Ми побачили справжню тяжку картину. Фельдмаршала перев'язували і вкладали на ноші. Поруч лежав на інших ношах його ад'ютант Дреслер з одірваними ногами. Він поза сумніву помирав. Я підійшов до фельдмаршала, він мене впізнав. Я потиснув йому руку, мені було надзвичайно жаль цього поважного старого. Я відчував, що його смерть лише ускладнить обстановку в Україні. Пізніше, ввечері, Павло Скоропадський звернувся з відозвою до українського народу. Сьогодні, 30 липня 18-го року, о 10-й годині вечора спочинув навіки командувач групи німецьких військ в Україні генерал-фельдмаршал Айгорн, загинувши від злочинної руки заклятих ворогів України та її союзників. Того самого дня гроби фельдмаршала та його ад'ютанта були направлені для поховання на батьківщину, до Німеччини. Масова траурна процесія рушила вулицями Києва. Терористам Терлецькому та Смолянському вдалося тікти та уникнути арешту. Проте власті не побоялися і оголосили смертний вирок Донському та Каховській. Донського, якого було затримано на місці вбивства, було страчено привселюдно 10 серпня. А Каховський пощастило більше, так як її захопили пізніше. І через революцію в Німеччині до неї руки німецького командування не дійшли.
Чотирьохмісячна служба в Україні стала останньою сторінкою в біографії генерала-фельдмаршала Германа фон Айгорна. Під час його командування німецькі війська завершили звільнення території України від більшовицьких загарбників. Як очільник військової адміністрації в Україні, він вбачав своїм головним завданням підтримувати порядок на територіях України та здійснювати поставки продовольства до Німеччини, що було закріплено у Брест-Литовському мирному договорі. Проте в його ставленні до українських державців, до української еліти, не було жодної упередженості та зневаги, які проявляли Гренер та його підлеглі зі штабу. Не будучи ключовою постаттю у реалізації політики Німеччини в Україні, Айгорн вважав можливим її самостійний державницький статус на противагу російській державі, яка воювала спочатку на боці Антанти, а зараз погибала в більшовицькому хаосі. Варто відзначити, що саме Айгорн відстоював незалежність України. Фельдмаршал до кінця залишався вірним і обов'язку перед кайзером та перед своєю державою. Після смерті Айгорна його місце зайняв Гюнтер фон Кірхбах. Цей генерал уже не був таким ярим прихильником української національної ідеї, і це позначилось для української держави. Наслідок того, що німці ще недовго трималися при владі в Україні через революцію у своїй країні, ми так і не змогли здобути незалежність. Вбивство Айгорна фактично стає причиною того, що Україна не досягла незалежності у 1918 році. Нехай вона не є ключовою причиною, але вона є дуже впливовою для українського народу. Саме Айгорн міг допомогти Україні стати незалежною державою. Ну ось і все, що хотілося б сказати про вбивство цього поважного старого, як про нього сказав гетьман Скоропадський. Дякую за увагу.